Знову рада вітати вас. Синоптичними новинами на телеканалі «Місто», як завжди, ознайомлю я, Гесміра Інзик. Завершується перший тиждень лютого, за який Україна встигла огорнутися сніговою ковдрою, намокнути під дощами та трохи звеселитися сонячною погодою. Цього дня, за прогнозами синоптики, в Україні очікується хмарність, місцями з проясненнями. Також метеорологи прогнозують опади, дощі та сніг. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від мінус 2 до плюс 14. Вітер буде південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Ну а за мить дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. Для центральних областей України метеорологи обіцяють хмарну погоду. У Вінниці, Кіровограді та Черкасах очікуються дощі зі снігом. Температура повітря загалом коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів. Отже, у Вінниці в день буде 0 плюс 2. У Черкасах та Кіровограді ртутні стовпчики зафіксують коливання близько 0 градусів. Вітер буде південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. На півдні України також очікується похмурий, вологий день. Синоптики обіцяють тривалі опади. Готуйте парасольки, дощитиме скрізь. Лише у Сімферополі можливі прояснення. Загальна температура повітря залишиться вище 0 градусів і коливатимуться у межах від 4 до 14 тепла. Термометри у Запоріжжі та Херсоні зафіксують плюс 5, плюс 7. В Одесі протягом дня має бути від 4 до 6, вище 0. У Миколаєві 5-8 градусів. У Сімферополі ртутні стовпчики триматимуться по значок 12-14 тепла. Вітер буде південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Новий день на сході України, як обіцяють метеорологи, має бути хмарним. Опади пройдуть в усіх без виключення областях. У Харкові очікується сніг, в інших областях – дощі зі снігом. Температура повітря загалом по регіону триматиметься позначок 0 плюс 5. Отже, термометри у Дніпропетровську та Харкові покажуть 0,2 градуси тепла. У Донецьку та Луганську протягом дня очікується від 3 до 5, вище 0. Вітер буде південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. На заході України і цього дня хмаритиме. Метеорологи прогнозують опади. По регіону очікується сніг. У Луцьку та Рівному можливі прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 2 градусів морозу до 4 тепла. Термометри у Рівному та Луцьку покажуть 0 плюс 2. В Ужгороді в день від 2 до 4 вище 0. У Івано-Франківську, Львові та Тернополі очікується від 0 до плюс 2. У Хмельницькому та Чернівцях повітря в день прогріється до 2 градусів. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. В Ужгороді – пориви 7-12. На півночі України, за прогнозами синоптиків, погода обіцяє бути малохмарною та вологою. У Сумах та Чернігові можливий сніг. Температура повітря протягом дня загалом коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу. У Києві та Чернігові в день буде близько 0 градусів. Термометри у Житомирі та Сумах зафіксують 0-2. Вітер буде південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Повернемося до погоди у Полтаві. Отже, у п'ятницю, 6 лютого, за синоптичними прогнозами очікується хмарність, можливі опади. Температура повітря по місту вночі становитиме 1-3 градуси морозу, вранці буде близько 0, а вдень очікується 0 плюс 2, ввечері термометри знову покажуть 0. Відносна вологість повітря коливатиметься у межах 85-94%. Вітер буде південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Інформація надана українським гідрометцентром. 6 лютого – день Боба Марлі. Відзначається на Ямайці у день народження музиканта. Останнім часом святкування вийшли за межі Ямайки і відзначаються шанувальниками в усьому світі. Боб Марлі народився у бідній родині у сільському районі на Ямайці. Помер від раку у Майамі у віці 36 років. На сьогодні він визнаний найвідомішим виконавцем у стилі регі і не лише тому, що стояв у його витоків. Завдяки Бобу Марлі музика регі стала асоціюватися в усьому світі з боротьбою за рівноправність. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Гесміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Міста».